На прилавках асортимент картоплі чималий, проте попит невеликий. Ми не запасаємося. Коли нам треба, ми купимо. От взяли. Крупна бараболя коштує 14-15 гривень за кілограм. Це максимальна вартість на сьогодні, кажуть торговці. Який може бути урожай, якщо немає дощів? То полював тут є. У нас немає, у нас дощів немає. Пані Світлана згадує, взимку картопля була ще дорожча, правили по 20 гривень за кіло, тому буде запасатися. Говорить, якщо пошукати, можна знайти дуже вигідний цінник. 11, от бачила, тільки що 11 рублів. Хороша картошечка, недорога. Ми з мужем вдвоєм, нам дві сітки вистачає взимку, а то й три. Попозже в підвал, щоб опустити, її ще зберігалася. Дрібну картоплю віддають як по 6, так і по 7 гривень. Дешевле не буде. Пані Лілія, продавчиня, розповідає, наразі покупці ще придивляються до цін, масово овочі не скуповують. Люди не дуже багато набирають картошки. Беруть зараз, як тільки покушать. Я слышу, будуть дорожати, тому що там вимокла картошка, там не вражають, ну буде дорожати. Однак не раніше жовтня, наголошують фахівці, бо в найближчі два місяці активізуються гуртовики, картоплі побільшає, а її вартість зменшиться. Тоді краще робити запаси на зиму. Головне, аби було де зберігати городину. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».